Львів'янка Марія вже тричі була патронатною вихователькою. Жінка розповідає, вперше зважилась взяти у сім'ю під тимчасову опіку дітей кілька років тому. Була вихователькою для дітей різного віку. Це є зовсім інакший досвід. Кожного разу зовсім інакша сторінка, не подібна одне на другого. Перша дівчинка то був просто подарунок з неба, то їй було 11 років, була надзвичайно добра дитина. Другий раз мені дали дитинку у 10 місяців. То було дуже страшно і дуже тяжко, і воно також і було, відбувалося в житті. Ну, але з другої сторони, ти все одно дуже любиш ту дитину. Щоб стати патронатною вихователькою, зібрала повний пакет документів, знайшла собі помічника, разом пройшли відповідні курси і згодом прийняла тимчасово дітей. Своїм досвідом поділилася із закарпатцями під час форуму в Ужгороді. Влаштовують дитину на 3 місяці, і ти, я складаю договір з службами у справах дітей на 3 місяці, якщо, скажімо, мама не вертається, нічого не робить для того, щоб дитину повернути до себе, додому назад. Її позбавляють батьківських прав, і то вже проходить тих наступних 3 місяці цей процес позбавлення прав, суд, і шукають нову сім'ю. Угу. Ось і ну і загалом то виходить півроку, але так як зараз війна, то терміни не обмежені. На Закарпатті послугу патронатних сімей почали впроваджувати 3 роки тому. З того часу в області з'явилося 2 патронатні сім'ї. Під час форуму учасники представили дорожню карту патронату в Закарпатській області, де покроково описані всі дії майбутніх вихователів. Патронат – це діти ще не мають статусу, є проблеми в сім'ї, коли батьки опинилися в складних життєвих обставинах, сім'я в кризі, потрібно вирішити, розрулити цю ситуацію і для того, щоб дітей не влаштовувати в притулки, в інші інтернатні заклади, якраз і запроваджується ця послуга патронату. І ця послуга запроваджується на рівні громади. Захід відвідали близько 500 учасників. Керівництво територіальної громади, працівників служби у справах дітей, працівників громадських організацій та патронатних вихователів обговорили актуальні питання, які виникають при впровадженні послуги. Патронат – це є професійна робота. Це професійна робота, де кожен громадянин в межах своєї громади може стати патронатним вихователем. Для цього потрібно, законодавство не ставить особливих вимог. Крім загальних, що людина має бути повною дієздатності, не мати судимості, такі, не мати загально-соціальні негативні речі. Плюс держава та органи місцевого самоврядування платять людині заробітну плату, платять єдиний соціальний внесок. Учасники форуму сподіваються, що в області з'явиться більше патронатних сімей, адже жодна інституція не дасть дитині того, що дає родина.